В Мукачеві розвивають новий вид спорту – флорбол. Він схожий на хокей, гравці з ключкою, але без ковзанів та роликів. А замість шайби у них спеціальний пластиковий м'яч вагою 23 грами. Перше в Мукачеві у флорбол зіграли в 2015 році. Згодом була заснована команда «Чозен», тоді двоє ентузіастів – Сергій Собран та Ігор Вейкало – активно взялися розвивати цей вид спорту на Закарпатті. Флорбол із самого початку зародився в Канаді. Він був як заміна в період холодної війни, він був заміна канадським хокеїстам на літній період часу, щоб вони грали гру схожу на хокей, але щоб вони могли грати в приміщенні або, можливо, навіть на полі. З самого початку він ніс назву як юні-хокей. Флорбол – дуже швидка, динамічна гра. На теренах України вона з'явилась 15 років тому. Команді «Човзен» всього вже 6 років. Ми почали своє існування із селища Жденіїво. Серед учасників команди – гравці національної збірної. Торік вони стали чемпіонами. Команда виграла першу лігу України з флорболу. Це новий вид спорту і це щось нове для мене, що я ніколи не бачив. І також це дуже динамічний вид спорту, набагато швидший, ніж футбол. Наша команда вона приймає участь у першій лізі України і сам я граю приблизно 6 років. І також у нас є 4 команди молодші, які також приймають участь у присіб-лізі. У команді 15 гравців, більшість з них є тренерами, навчають флорболу підростаюче покоління. 4 роки тому створили дитячий клуб «Еліф». Згодом такі спортивні секції стали відкривати й в інших містах та селах. Тільки в Мукачеві клуб відвідує 45 діток. Дітки в флорболі можуть займатися 6-7 років. Це в залежності від того, як вони фізично розвинуті. Травматизм в цьому спорті він є мінімальним і вважається одним із найбезпечніших, тому що в основному наші матеріали, з якими ми граємо, це пластик, карбон, він є дуже легким. Ми проводимо тренування в 7-й школі, 13-й, 5-й школі. Наші тренування проходять із 2 етапів. Щосереди вони грають у флорбол в Мукачівській ДЮСШ. Тут є майданчик зі спеціального спортивного покриття. Саме такий, як найкраще підходить для цього спорту. Кожна команда складається із 5 польових гравців та воротаря. Останній, до речі, повинен мати спеціальне екіпірування. Грати у флорбол можуть як хлопці, так і дівчата. Цієї суботи в Мукачеві відбудеться Кубок Закарпаття з флорболу серед діток та юніорів. Змагання розпочнуться о 9-й годині в Мукачівській дитячо-юнацькій спортивній школі.